Ну и власне, поляцы, колейные прубки от беглых следших. Зі Смоленська, з Кшещел Туполєва. Же так, направді, без великих слов, але то ми віми. Же чи прубки, то тільки засмарування медійного візерунку ніц не робіння в тій справі. В справі шлєдства Смоленського. По раз колійний, юж поляці, барзо, ну, барзо не барзо, але тим не приймуєм ще, нема такі злощі до проводження того шлєдства. І та злощ пшекшталчила ще, превручила ще в низькі пойоми пеовців, партії з радєцьких нащон польські. Бо вони одзвершідляєм барзо паскудський стосунок до поляків. Як це швіри, мілєри, ляски, шмаски не могом того робіч, на чолі тих беглих, шмеглих, нех одейдум стонд. Їх не мовим же то такі самі прубки, тротилу от петард і от зваленого джева, десь нам на жидовській границі. Попросту нех одейдом і дадзом інним, а для того, власне, потрібна жмяна того смурдливого жонда, Туска, принаймні. Відомо же, дже зналіження аутентичних трубок зе шлядами вибуху в самольоті Туполєві вивола випові віни в тим Пучинові. То значить війна для Пучина. Але ж того Пучина вибрала більшість росіян. Але то теж не вище обжуцять віни на поляків, дрвіч і упокажуть їх в тим, що вони домагаємося правди, нормального слідства. Юж в тих варунках, кеди жадне нормальне слідство не може існіти. В тих варунках, в ктурих ченч польські терес заангажована, заінтересована в підерастичних общіканнях єден другого на вустоках, шмустоках і підерастоках, в тих стоках, щеках, там, де хіппі 70-х лет Америці і в Великій Британії юж пшес то пшешлі, а тим дебілам тільки терас то всіско повраца. Для того поляця в спільній модлітві просимо Всемогущего, щоб він не допустив завстидження і упокоження Польщі перед тими педальськими швірами. І попшес тих педальсько-швірських паскудсько-дябельських нащон. Бо не єстечми в кощелі, щоб вибирати барзо патетичні слова. Єстечми тутай, на свіжому повітрі. Стонд барджі безпосередньо. Можна помислити над просьбом перед Богом.